Зранку 8 грудня правоохоронці завітали у навчально-виховний комплекс «Лідер» до учнів 5 класу. У рамках міжнародної кампанії «16 днів проти насильства» працівники Смілянського міського відділу Національної поліції України вирішили поговорити з дітьми про це більш детально. Ви повинні рости там, де в сім'ї є добробут, панує. І ви про це повинні говорити. Якщо ви десь знаєте, що можливо в когось у вас, у близьких, в однокласників, у школі є у батьків, де їх ображають батьки, або вони, можливо, ображають батьків. У нас є така організація «Закрите коло». І це організація, яка займається захистом дітей, жінок, чоловіків, ну будь-яких дій, які проти насильства в сім'ї. Заступник начальника сектору превенції Віта Тихоненко розповіла школярам про те, що таке домашнє насильство. Але спочатку вона поцікавилася, яке ж уявлення мають про це діти. Поліціянтка наголосила на тому, що є організації, куди можна звернутися за допомогою. Усім видали брошури з детальною інформацією. Також дітям назвали номери, за якими потрібно звертатися за допомогою. Є 4 види насильства: це фізичне, психічне, економічне, сексуальне. Я думаю, останнє нам не підходить, а всі три, тобто обмеження проживання в будинку, це також насильство. Ображання, нецензурні слова, це також насильство. Щодо дітей також. Якщо присутні при цьому дітки, це дуже погано. Так що старайтесь, якщо бачите таку ситуацію, помирить. Чи то батьки, чи то знайомі, чи чию сварку ви не побачите. Старший дільничний Віталій Біленко пояснив школярам, що насильство – це не норма. Також увагу він звернув на сварки та крадіжки. Дітям пояснили, яка відповідальність слідує таким вчинкам. Загалом учні були не сильно активні, тому що насильство – така болюча і хвилююча тема в нашому житті, що багато хто боїться про це говорити. Кому, як діти говорять, це соромно. Тому більше вони слухали і думали про свої думки, більше запитували, ну, і куди звертатися в разі чого. Для дітей в такому віці вони думають, що тільки батько може бити маму, а насправді, можливо, це насильство в тім'ї не тільки батько, мати, це брат, сестра, які спільно проживають. Ми запланували ще в декількох школах міста Сміли, але в зв'язку із карантинними обмеженнями, що багато хворих, тому багато школ не дозволяють зараз. В технікумах, де більш дорослі діти, ну, яким можливо, більше потрібно розповісти, які розуміються на цьому. Вони не можуть так, як вони перейшли на дистанційне навчання, тому нами буде розповсюджено більше в інтернет-мережі відеоролики щодо вчинення насильства в сім'ї, куди звертатися в екстрені допомоги і як потрібно діяти при виниклій ситуації. Відносно правопорушників складаються адмінпротоколи, направляються до суду, притягаються за статтею 173 прим. 2 вчинення насильства в сім'ї. Виносяться термінові заборонні приписи щодо обмежень, які були вчинення насильства в сім'ї відносно жертви, та проводяться інші профілактичні дії. Віта Тихоненко розповіла, що не потрібно боятися говорити про насильство. Також дуже пригнічує той факт, що порівняно з минулим роком збільшилася кількість випадків насильства в сім'ї, зокрема економічного і фізичного. Розповіла жінка також про те, які заходи проводять із зловмисниками. Заступник директора із виховної роботи навчально-виховного комплексу «Лідер» Ольга Михальченко зауважила, що у закладі підтримують акцію «16 днів проти насильства». Проте виховні заходи на попередження насильства проводять не лише до визначених дат, а й протягом року. Але зустрічі з працівниками поліції, зізнається, неймовірно корисні. І співпрацюючи разом, можна добитися неймовірних результатів. Щороку в школі проводиться акція «16 днів проти насилля» з 25 листопада по 10 грудня. В рамках цієї акції проводяться виховні заходи, різноманітні тренінги, робота психолога, соціального педагога, всього педагогічного колективу. Але не тільки в рамках цієї акції проводиться робота ця. Протягом року ми спрямовуємо виховні заходи на те, щоб звичайно, попереджувати насилля в основному в закладі нашому, так само проти булінгу. Але отакі зустрічі з представниками поліції, ви знаєте, додають такої користі цим заходам, тому що дійсно, коли приходить нова людина, представник влади, діти сприймають інформацію зовсім інакше. Тому я вважаю, що нам треба тісно співпрацювати з представниками поліції, проводити роз'яснювальну виховну роботу. Після проведеної виховної роботи зі школярами працівники поліції вирушили на міську площу, де продовжили проводити інформування смілян. Усім роздали корисні буклети і за необхідності відповіли на запитання.